Ольга – мати двох дітей, менший ще грудний. Перед вихідними забирала старшого з дитячого садочку. У дворі на хвилинку відволіклася на крихітку. Я слышу крик моего Богдана, мама плачет вовсю. Я поворачиваюсь, он лежит под плитой. Плита, забор состоит из двух частей, получается. Верхняя часть упала на него, на ноги. Закритий перелом стегна – такий діагноз поставили у лікарні після того, як дитина не вгамувалася, а ніжка опухла. До клініки Богдана привезли у стані середньої тяжкості. Проводилось малоінвазивне оперативне вмішательство, да, за витяження наложено за, те саме, за область надміщелкового бедра. Да, на сегодняшний день будет проводиться контрольный снимок, если не, ну, то есть захождение отломка очень большое, да, и возможно, если не удастся таким методом вот, более консервативного, да, провести лечение, то придется оперировать. Тепер стан здоров'я Богдана ближчий до задовільного. Ми ж пробуємо розібратися, чому дитина травмувалася. У дитячому садочку розводять руками. Паркан був цілий, його, як і все на території, перевіряють щодня. Я не можу цього об'яснити. Я пішла в це утро. Полностью территорию. Никаких подозрений у меня на этот счет не вызвало. Я посмотрела целостность забора. Забор стоял на месте. Все как бы было нормально. Тепер аналізувати ситуацію буде спеціальна комісія. Та пані Людмила сама, каже, перевірила все наново. Кажуть, після цього випадку перевірили інші секції паркану і більше аварійних місць не виявили. А тут це робиться навіть пальцем. Я хотела бы так сама узнать заключение экспертов, и тогда мы уже будем смотреть ситуацию. Но еще раз говорю, что забор не был аварийным, его не подавали сотрудники детского дошкольного учреждения 270-го как аварийный, поэтому он не вызывал у нас каких-то опасений. Дитячий садочок разом з парканом звели 45 років тому. З 95-го заклад на балансі відділу освіти. Аварійний стан видно неозброєним оком, особливо хитаються секції, що виходять на дитячий майданчик. Сама плита по собі не упаде, якщо її, наприклад, не залізти на неї, не трогати, вона не упаде. Місцеві хвилюються, аби в усьому не звинуватили завідувачку. В даному випадку це дуже хороший чоловік, який, ну, все робить, всю себе віддає садику, всю повністю. И вот это, ну, видеть это и молчать, ну, я не знаю. Хотя, конечно, забором нужно заниматься. Наразі проблемну секцію встановили на місце. Ті, що поряд, укріпили цементом. Ті, що далі, продовжують хитатися. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 367 «Халатність». Результати офіційної експертизи поки невідомі. На Дніпропетровщині 972 садочки, переважна кількість одного віку, майже півстоліття. Звільнити одну завідувачку просто, але проблема явно системна. Тож чекаємо, що і вирішувати у Дніпрі її будуть в цілому. Олевтина Варова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.